доберем, доберемся. Так, все. И ходят наши пчелки. О, уже есть свежий медок. О, так, видно вам трошки? Відцвітає остання медоносна рослина – верес. Тому роботи вистачає і у бджіл, і у пасічників. Вересу цьогоріч зацвіло на славу, тому меду вистачить всім, кажуть бджолярі. Вересовий мед ми можемо назвати як акація полісся. І скільки б сюди бджіл не навезли, вистачило б меду всім. Поблизу Житомира у вересовому полі кільканадцять пасік. Бджолярі охороняють свої вулики, спостерігають за бджолами та контролюють наповненість сотів медом. 27 років пасіка. Ну, тут, в цьому районі, ми стоїмо на верес, чебрець, верес. І ще нема такої людини, немає науки, яка б сказала, що вона все знає про чоловік. Ти держиш їх, учишся в них. І вони тебе учать. Для більшості бджолярів пасічництво більш хобі, аніж заробіток. Втім, переконані, якщо докладати чимало зусиль, то бджоли в бургу не залишаються. Дуже тяжко, треба багато навчатися, знати, понімати, чувствувати їх. Ну, тяжка робота. Бджолярі кажуть, день пасічника святкувати ніколи. Роботи чимало, все вчасно треба зробити, щоб і бджолам комфортно було, і пасічник був задоволений. Наше свято прийде все одно на пасіці. Ми будемо біля бджіл, будемо працювати. Якби ми, українці, були такі, як наші бджоли, а до речі, у нас українська популяція бджоли, то хотілося б нам, українцям, сказати так. Ми вміємо виробляти, ми вміємо заробляти, але не вміємо захищатись. Попробуйте зараз у бджоли сім'ї відібрати мед. Ви отримаєте такий відпор, що дай Боже вам звідси ноги внести. Збутом меду пасічники не переймаються. Залюбки купують смачний і корисний продукт як українці, так і іноземці.